Скандальне будівництво на межі парку «Юність» законне. Про це заявив начальник міського управління архітектурно-будівельного контролю. За його словами, три приватних будинки планують звести за територію скверу, а на генплані будмайданчик позначений саме як житлова зона. Усі документи, підкреслили у ДБК, у власників земельних ділянок також є. Данные земельные участки принадлежат физическим лицам на праве собственности. Еще в 2000-х годах были выданы госакты на данные земельные участки. Территория парка начинается у нас после дороги. Нами были проведены эти проверки. Было установлено, что да, действительно есть государственные акты на данные земельные участки. И управлением архитектуры были выданы строительные паспорта. То есть на сегодняшний день де юре строительство осуществляется в рамках действующего законодательства Украины. Зазначимо, початок робіт у районі 8-ї станції Великого Фонтану викликав супротив з боку місцевих активістів. Люди впевнені, що будівництво в цій зоні незаконне і вважають, що територія має бути частиною парку. У суботу обурені мешканці прилеглих будинків вийшли на мітинг, унаслідок якого знесли паркан навколо будмайданчика. Нагадаємо, боротьба за парк «Юність» триває вже не один рік. У 2016 році жителі району домоглися скасування будівництва дороги через парк до ЖК «Морська симфонія».